Ярослава – громадська активістка та правозахисниця. Захопилась малюванням у дитинстві. Тоді вона почала малювати графічними олівцями, а готові картини дарувала друзям та рідним. Художниця каже, на написання картин її надихають звичайні, повсякденні речі. Я дуже радію найбільш звичним вчинкам людей, але які йдуть від самого серця. Тобто це може бути, наприклад, та ж сама мама з дитиною, які годують птахів. Також Ярослава надихається кінематографом. На її картині «Джокер» зображена людина, половина обличчя якої у масці. Так метафорично художниця показує. Виходячи з зони комфорту, ми захищаємось від оточуючого середовища і, як правило, надягаємо маску. Її полотна розповідають про те, що навіть звичайні речі кожен бачить по-різному. Наприклад, на цій картині зображена лисиця, яка дуже швидко рухається. Кожен, хто її бачить, він розуміє по-своєму. Це може бути і вулкан, може бути і вогонь, це може бути і хвиля морська, коли захід сонця. Тобто це все, що завгодно. Я хотіла цією картиною передати, напевно, якісь теплі спогади про літо. Можна так сказати, такі теплі емоції. У написанні картин художниця не дотримується конкретних жанрів та технік. Єдине, що я роблю, це поєдную різні матеріали, тобто з чим працювати, з чим писати картини. Я поєдную і графічні олівці, і масляну пастель, і акріл, і акварель. Нещодавно в Ярослави відбулась перша персональна виставка, до якої її підштовхнули друзі. Але художниця не зупиняється. Каже, вже є ідеї для наступної.